Мінливе, красиве і ніби мирне на зараз небо Житомирщини, але нещодавно воно виглядало так. Збиття, є збиття. Це відбиття атаки шахедів, а потім ще однієї. Є традиційний навод. А так ця установка виглядає вдень. Зенітна комп'ютеризована установка «Гепард» – вбивця шахедів та крилатих ракет. Сучасний досвід показав, що наразі «Гепард» є, мабуть, найбільш ефективною машиною, масовою машиною, яка протидіє дронам типу «Шахед». Тобто БПЛА, що літають низько, коштують відносно небагато і дуже небезпечні для нерухомих цілей. Через те, що він працює як система, як одна система, коли радар бачить ціль, комп'ютер прораховує траєкторію, видає рекомендації. І от, власне, це все робить не тільки його дуже ефективним, але і ще дуже дешевим засобом збиття. Ну, точно дешевше, ніж ракета. З цих установок, які є в Україні з протиповітряної оборони, оця установка, вона має найвищу ефективність. От де б вона не виконала завдання, ця установка і коефіцієнт ефективності дорівнює одиниці. Тобто 100%. Всі, хто летять по всю установку, попадають в відповідний радіус її виявлення цих цілей, будуть збиті. Сергій Наєв нагороджує екіпаж. Лише на початку серпня вони повернулися із закордонного навчання і вже за декілька тижнів відбиття 2 атак дронів і 5 збитих шахедів на рахунку. Почали працювати по ним. Перше збиття, друге збиття. Потім совмісно другі позиції доповіли ще про одне збиття. Тобто вся кількість шахедів, яка йшла у нашому напрямку, були знищені. Бували такі случаї, що машина збивала з 3 пострілів з одного ствола, і шахід на розстоянні 3900 метрів просто детонував в воздусі, збив. Тут головна задача наша – знищити шахіда не просто, щоб він впав, а щоб він, його бойова частина здетонувала прямо в повітрі, для того, щоб не було ураження цивільних об'єктів. Про уламки знищених дронів зенітники говорять постійно, намагаються мінімізувати шкоду від них. Багато уламків падає на житлові будинки, щоб вони все ж таки попадали десь в поле. Всі розуміють, шахет, якому вдалося проскочити, вбив би і зруйнував набагато більше. Володимир, водій гепарда, каже, і досі не може забути того відчуття, коли вперше вони знищили групу ворожих безпілотників. Почали друг друга вітати з такою маленькою, якби, перемогою. Маленький крок, до великої перемоги. Після перших результатів хлопці поставили собі амбітну ціль. На шахедах пристрілялися, хочемо тепер ракети розбивати. Минулого тижня виробник гепардів, концерн «Rheinmetall», повідомив про чергову партію снарядів до машин. До кінця року німці планують сукупно поставити 40 тисяч снарядів. Тож наразі ці установки забезпечені боєкомплектом. Руслан Смещук, Вадим Ревун, подробиці, телеканал «Інтер», марафон єдиних новин.